людина, саме дружині, тому він просить стягнути 60 тисяч гривень. Оце ми таку подали зустрічну позовну заяву. І за колокол 200 гривень. Ну, окремий буде. Петрович, так. Дайте питання до вас. Да. На відомо, що відповідно до ухови суду справа розглядається спрощено позовному провадженню. Але відомо, про що відповідно до вимог закону, розглядаючи зустрічної позовної заяви, суд відповідно до 4 статті 193 Національного кодексу України. У випадку подання зустрічної позовної заяви у справі, яка розглядається за правом спрощеного позовного провадження, суд постановляє ухову про перехід до розгляду за правилами загального позовного провадження. Відомо. Я знаю, до чого. Але це не передбачено, що при переході до загального позовного провадження суд повинен поступити антиконституційно і прирівняти провадження загальне до обмежень щодо участі представників, тому що дві справи об'єднані в одне, обидві розглядаються по правилам спрощеного провадження, але в зв'язку з тим, що це зустрічна позовна заява, то розглядається з участю тих уже представників, які були допущені. Немає ухвал суду про виключення нас із числа учасників справи. Тому, якщо, наприклад... В теперішній час нічого немає, якщо не тільки ще не приймати. Ні, так я просто кажу, що я передбачав таку можливість. Ну, я хочу сказати, що основною все-таки задачею правосуддя є справедливе вирішення справ. В даному випадку зрозуміло, що, не дай Бог, справа дойде до Європейського суду, то перше, що суд відмітить, це, якщо, не дай Бог, не допустить нас, це порушення статті 6 Конвенції про захист прав людини, про недопуск представників на інші страни. Я хочу звернути увагу суду, що у мене багато зараз справ є у Верховному суді, і я по всіх них допущений як представник у Верховному суді. Не скриваю цього, так? Тому я прошу прийняти зустрічну позовну заяву. Ну, смисла виводити її в окреме провадження, як це роблять судді, а потім розглядати дві справи і пізніше приймати рішення про об'єднання справ. Петрович, я вас зрозумів. Оскільки за 5 хвилин надійшла позовна заява, я її зустрічна позовна заява. Я її ще не вивчав, враховуючи, що вона для мене трошки, скажімо так, написана буду чесним, складновато, щоб зрозуміти, кому яка матеріальна шкода. Ну, ваша честь. Ви ж відповідно послухайте мене, я ж вас не перебиваю максимально. Відповідно частині 2 статті 193 Процесуального кодексу України зазначено, що до спільного розгляду приймається стічна позовна заява з перевісом, якщо буде позов, заяви пов'язані, і спільний їх розгляд є доцільним. Зокрема, коли виникає з одних правовідносин, або коли задоволення стічного позову може виключити повністю або часткове задоволення перевісного позову. Так. Скажіть, будь ласка, відповідно до змісту позовних вимог за перевісним позовом, предметом розгляду є захист честі, гідності та ділової репутації. Яким чином ваші вимоги заяви до стічної позовній заяві, яку ви подаєте, може виключити повністю або часткове задоволення перевісного позову? Ну, я вже говорив, що та обставина, на підставі якої позивачі за перевісним позовом хочуть начебто стягнути моральну шкоду, виникла, коли мій довіритель захищав свої права споживача, порушені, в тому числі відповідачами юридичної особи «Криворіжгаз», і саме та моральна шкода, яку вони оцінили, вона виникла саме із його аргументів
ось викладених в нашій зустрічній позовній заяві. Якщо суд прийме нашу зустрічну позовну заяву, він дасть оцінку, чи правильні були підстави у мого довірителя для того, щоб возмущатися. Він не порушував Конституції права інших людей, тому що він захищав свої права будь-яким незабороненим способом. Ніде немає йому заборони, тим більше, що він, якщо проводив, то він ще й повідомляв органи поліції про те, що він буде висловлювати свою позицію там перед Криворіжгазом. В нього не було. Основна підстава для стягнення моральної шкоди, в даному випадку позивачами, є наявність вини у діях мого довірителя. Зустрічною позовною заявою я доводжу, що у нього вини не було. Тому, якщо суд встановить, що вини не було, а були всі підстави для звернення до керівництва Криворіжгаза, ну, в якій формі це вже інше, я не даватиму оцінку. Як ми бачимо, що бумажна звернення не дають результату, як ми бачимо, метод, яким діяв мій довіритель, дає результат. По крайній мірі, ми зустрілися. І ще, може, і їх побачимо тут. Ще не вечір. Правильно я розумію, що вони доводять, що відомості, які видавляв Борів, є правдивими, так вважається? Вони доводять, чи ми? Ну, ви. Ми доводимо, що... Ви заяві хочете довести да. Те, якщо суд прийме до розгляду, да. Що відомості, оголошені Борівим, є правдивими. Так, да. І він доводить... Оцінюючи ваші сьогодні пояснення в судовому засіданні, те, що я вам пояснюю, звертаючи увагу, що позов подано як фізичними особами, вважаючи дійсно на те, що зі змісту позовної заяви, уточної позовної заяви, вбачається, що особи дійсно працювали в цьому підприємстві, ви маєте рацію, що за таких обставин необхідно вирішити питання про залучення третіх осіб. Це перше. По-друге, ми ще не переходили до розгляду справи, і там є докази, і зі змісту доказів суд вважав це питання поставити також ще на обговорення, стане зрозумілим. На ті обставини, які вони посилаються, позивачі чи відповідач, висловився як відносно посадових осіб, чи як відносно фізичних осіб. Це треба докази оцінити, тому що те, що написано в позовній заяві, воно підлягає доведення доказом. Ви ж це розумієте? Так. Розумієте. Без аналізу ваших пояснень. Сьогодні ви наполягали і пояснили суду, що засновниками компанії, якою працюють позивачі, є інші компанії. Так. Інші. Так. Не позивачі. Правильно я вас розумію? Не позивачі. Вони посадові особи. Так? У них є положення про правління. Воно опубліковано у них на сайті. Я не наводив загальновідомі факти. У них є ці положення про встановлення безкоштовних лічильників, у них є чіткі тарифи на встановку труб до цього. Все воно відкрито у них. І приводиться інформація як акціонерного товариства про посадових осіб. На даний випадок, на сьогоднішній день, якийсь невідомий громадянин якоїсь невідомої країни є голова наглядової ради. Ми живемо в одному місці, і чому ми повинні платити гроші на Кіпри? Що ми знаємо, що точно за цими особами вони не розкриті бенефіціари. Це вже порушення нашого закону. Вони зобов'язані були розкрити кінцевого бенефіціара. Хто стоїть, український власник, за цими підприємствами? Я подивився в реєстрах. Да, там дійсно є якась Ірина Оглу, чи як її називають, головою. Директором тих фактично всіх підприємств. Цікаво, коли я набрав, там за цією адресою зареєстровано штук 120 адресів, і 6 з них це ті, що наші учасники. Ну, так ми любимо Україну. Так? Так ми любимо Україну. Платимо кошти здерті з нього, оці, кожна копійка з нього. Пішла вона на кормежку, по-перше, зарплати високої, не нашої тієї Ірини Оглу. Їхніх керівників, ну, ваша честь, це комунальне підприємство, це не приватне підприємство. Тому я маю право як житель вимагати приймати участь у
контролю над діяльністю. Публічне акціонерне товариство, яке воно комунальне? Публічне. Акціонерне товариство, так? Воно являється надавачем комунальних послуг. Воно внесено в реєстр надавачів комунальних послуг. Так? Це їхнє акціонерне товариство, воно було створено, в тому числі і за мої кошти при радянській владі. Я працював, вичисляв. Вони не вклали нічого, в тому числі керівники. І раптом вони стають з мене вимагателями грошей на їхнє це. Звичайно, це мене не влаштовує. Я думаю, що в нас цей суд не буде вирішувати питання заборони діяльності іноземців. Але рішення по цій справі, може, ми будемо використовувати в наступних позовах, в тому числі до України, про наведення порядку. Не то, давайте націоналізуємо Криворіжгаз, встановимо нормальні тарифи для людей і не буде тоді такого соціального вибуху. Я не проти, щоб націоналізувати. Є багато грамотних людей, які стануть. Чому сюди повинен з Києва приїжджати Пономаренко, повинен на це мені перешкоджати з'явитися до нього, воно пало. Мене це повинно влаштовувати. Дере гроші з мене кожен день, кожен місяць. Але фонд держмайна. Так. Присаджуйтесь. Я хочу доповнити. Доповнити, присаджуйтесь. Для початку. Відмігайте часу. Представник. Ми даємо копію фічної позивної заяви. Поки що однією. Повідомляю, що додана вона цей екземпляр. Враховуючи стопки. Будь ласка. Я думаю, її поки що достатньо. Так, так. Я так розумію, вам необхідно час для вивчення і підготування позиції. Звичайно, ваша честь. Ваша честь. Зараз. Ви будете доповнювати. Доповнити, доповнити. Ваша честь, мені чому ми визиваємо цих Пономаренка, Колєсніка, Білкіна? Коли запитати їх, коли це проходило? Це проходило в робочий час. Я був там і були колеги, тут сидячі в залі, більше проти частних ліц, ніякого він не вів. Як частні ліца, правильно, ну ми путаємо. Яким їх нормативний день, являються ли вони інженерно-технічними, якими робочими? Ну саме страшне друге, в чому їх визиваємо? Моральний ущерб. Зараз я вирос, ми хвалимо капіталізм, проклинаємо комунізм, але хочемо жити в соціалізмі. Чому це питання таке возникло? Зараз, коли вся країна бореться з декомунізацією, пам'ятником, нічтарою, все. На 95-му кварталі, що чоловік надів свою армійську фуражку, 1,5-3 роки дають, условно. Нас загнали в комунізм. Установка общодомових счетчиков – це моральний ущерб, коли вся країна бореться, визвати їх як преступників. Тут уже не тільки то, що вони і політично оскорбили Україну. От чому їх потрібно визвати сюди і подивитися їх вічі? Дякую. Фірда, що це Україна. Олігархи, які роблять на карман Путіна. Вони зробили. Керівник повинен знижувати. Як ми заходили тоді в Криворіжгаз, написано «бережіть газ», а нас заставляють увеличувати газ. І в той день, 18 апреля 2019 року, коли він виступав, жовтневий суд такий же прийняв рішення в пользу криворіжан. Там було сказано, що на счетчики поставлено державою 8 мільйонів доларів США на той. Плюс вже було 860. Це ми докажемо, що вони крадії. І останнє, що ми прочитали з Валієвим, коли 15 января, уже після того, як утвердили Пономаренка, не прийняли заяву цього року на установку счетчика. Нас навіть не пустили в Криворіжгаз. Я записав фамілію Губаренко, дівчинка, вона побіжала в канцелярію, ні, у нас коронавірус. А начислять, от чого їх потрібно визвати сюди? І хай вони докажуть, якщо вони частні люди, що вони там робили в той момент, як він кричав. А якщо вони являються ІТРовцями, то ви змініть, в них робочий день не нормірований. Ваша честь, можна я? Валій, ви підтримуєте Руденко? Підтримую. Я вас слухаю. Що ви хочете ще допомогти?
Я, ну те, що сказав Руденко, я це підтверджую. Я приходив у робочий час, у мене є цей мітинг, санкціонований металургійною райрадою. От початка, все є. Ні, ну от вона в мене є, ця печатка, все це є. Я не розумію. Ви не надавали документи? Ні, от вона в мене є. А чому не надаєте, якщо ви це мітинг був санкціонований? Ну, можна я поясню? Поясніть, я Валіва питаю. Ні, так, я вас послухаю. Я Валіва питаю, чому не даєте документи? Ми відзи не писали. Добре. Я не розумію, що таке оце фізична особа. Це що, якщо він у зеленій рубашці, то значить на нього кричати не можна. Якщо він у красній, то я розказував місцевим мешканцям, які вони хабарники, шахраї, я повністю підтверджую кожне своє слово. Кожне. Я не думаю, що вони там могли опуститися до того, що я там нецензурно що-то, я так по житті не ругаюся. А кожне те слово, я можу підтвердити, що вони вори. Те вори, вони встановлювали щочок нічний час. Вони як ворюги, коли ми дежурили мешканці будинку, ніхто нічого, там у нас один старший такий був. І оце якраз оце зміна цього старшого, він каже, я засну. І вони в цей час поставили цей лічильник. І саме головне, через неділю йому поставили. Я вам поясню, питання зараз околоє. Да. З приводу стрічного ходу. А, ну так. Мені зрозуміло, повторюватися не потрібно. Це раз. Це вас вже слухали третій раз. Тому дуже речі. Я вас зрозумів. У вас від того, що з приводу установки щотчиків, щось іще мається? Все, що сказали, все. Я хочу на них подивитися, що таке фізична особа, хто вони такі? Я їх не знаю. У вас є представники, які вам пояснять, хто такі фізичні особи. Ну я їх не бачу. Анатолій Петрович на юридичному світі. Я їх не бачу. Хоч давайте там по цьому переході хоч зустрітимося, побачимо. Юридична особа, юридична. Так, а що це? Могу з вами підтримати? Перед тим, як у подальшому здійснено застосування дії, від Валіва надійшла ще одна. Ну, як суду це сприймати? Позивна заява 2 лютого 2021 року. Вона не написано, що вона зустрічна. Це раз. Ну, така заява є. Дії. Коротеньке де обґрунтування, він просить визнати дії громадян України Колєсніка, Пономаренка, Бєлкіна як кримінальні проти його і інших мешканців міста. Громадяни України Колєснік, Пономаренка, Бєлкіна нанесли йому моральний ущерб, який він оцінює 300 гривень з кожного, 30 тисяч гривень дошка з кожного. Після набрав судового рішення зобов'язати Колєсніка, Пономаренка, Бєлкіна через пресу телебачення вибачити перед ним і мешканцям місця за антикорупційні дії перед ними. Зобов'язати Криворіж газ безкоштовно встановити лічильники газу мені, Валієву, Вишневому, Руденко, а також другим мешканцям міста. Адресу повідомить додатково. Микола Васильович, з приводу заяви, як суду її розцінювати, що це таке? Чи відомо вам, що дослідна позивна заява повинна відповідати вимогам, передбаченим для позивної заяви? Ви слухаєте. Підтримую. І там ще був ще одне клопотання було, от малажона. Я хотів би... зрозуміли. Це ж не написано, що це зустрічна позивна заява. Ви не розумієте, що я вам кажу? Порушено 175 стаття. Примірний протеїн. Це ж, я ще не оцінюю всіх обставин, я констатую, що тут немає, як закон. І треба констатувати закон. Тобто, від Валієва, ви хто тут? Позивач, відповідач, до кого заява? Як її будемо розглядати?
додаткові пояснення. Як... Ви не учасник справи, правда? Некоректно ж, коли я молодше вас за віком, люблю зауваження старшому за віком, знаючи процеси, не одного буваючи в собі, правда? Я удав, все звичайно. Ваша честь, я не знаю, як ви оце все по закону. Я хочу, вони мене по закону взяли 100, скільки, 169 гривень. Мене в городі не було. Я в другій області був. Хочу звернути а вашу це законка, бумажка. На цей час ми не вирішуємо, хто у кого що взяв. І перевірний позов не від цього залежить. У вас є три представники. Ваша честь, я не знаю, куди ви гилите, куди ви туди. Ваша честь, цю заяву писали ми. Я писав цю заяву, не маючи юридичного образування, але як не будемо казати, не етично буде, як ваша суддя робила помилки, ну, суддя Саксанська, ми її не обсуждаємо, нічого, так і ми, як люди, зробили ці помилки, але ми хочемо добитись справедливості. Надо допишемо. Чому ми так? Ми не можемо зібратися, бо нема в судях приміщення, етосу, де що? Могли збиратися чисні активісти. Щоб було обіщено горісполкомом, етим. Поверніться, будь ласка, назад. Скільки там вільних місць? Ви зніміть камеру, ви ж теж знімаєте. Скільки там вільних місць? Вам щось не вистачає? Це сьогодні? А як 50 чоловік приходило. Колісника не вистачає. Наскільки я пам'ятаю, до мене судове засідання. Ні, ну ми за вас нічого не кажемо. Ми кажемо за ті. Що людей тяжело. Я поясню, якщо до мене прийде 50 чоловік, я як суддя буду намагатися вжити заходів, щоб всі помістилися. Буде зроблено. Якщо не поміститься, значить будуть прийматися якісь інші процесуальні рішення. Добре. Я хочу звернути вашу увагу. Так, я справочка вам особисто. Я приймав участь в організації судових процесів, де 200 осіб приймали участь, просто щоб ви зрозуміли. Як це зробити, я знаю. Нема. Ваша честь, а вам не кажеться, що ви це зараз зробите? Оце як коли-то Василя Стуса судили. Що ви не знаєте, не думаєте, що пройде час? І так. Там сказати, оцей суддя судив. Микола мене Василь. Ограбили, мене ограбили. І мене ж іще й судять. Микола Васильович, слухайте мене уважно. Судять в кримінальних справах або справах про адміністративне правопорушення. А до вас пред'явлено цивільний позов. На 60 тисяч. І інші процесуальні і матеріальні. Я ці слова, вони мене, я цьому не розбираюся. Я мені... вас розумію, що не збираюся. Для мене саме тяжко це сюди прийти. Ви ось цю заяву будете уточнювати? Да. Ви її писав. Чи що? Да, мені? Да, як да. Мені це оцінювати? Ви будете це уточнювати? Да. Будеш? Будемо уточнювати. Можна дати коментарі? Я вас слухаю. Ну, ваша честь, основою судочинства все-таки є справедливість, так? Значить, але в рамках ясно. Процесу і закону, які визначені законом. Я хочу сказати, що суд, в принципі, міг би знайти, якби не було... Для улучшення. Вашей видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.